Польоти виконуються в межах зарезервованого повітряного простору. Безпілотний літальний апарат «Спектатор-М», до речі, вітчизняного виробництва. За допомогою нього можна проводити моніторинг важкодоступних місць, там, де, допустимо, прикордонний наряд не зможе пройти, а це все можна зробити з неба. Також можна проводити безпосередньо, можна так сказати, розвідку повітряну, для того, щоб завчасно виявити там порушників державного кордону, автомобілі, це можуть бути автомобілі і так далі. Наразі Мукачівський прикордонний загін зовнішніми екіпажами виконує польоти для повітряного моніторингу державного кордону та контрольованих прикордонних районів. Це відбувається наступним чином. Спочатку літальний апарат запускають. Далі безпілотник летить за заданим маршрутом, а прикордонники в цей час слідкують за двома камерами, які розташовані на ньому. Для того, щоб виявляти об'єкти та різні порушення, якщо вони є. Потім передається в чергову оперативну службу для реагування та затримання. У апарата є автопілот. Через наземні станції прикордонники задають маршрути та висоти. Якщо ж виявляють порушення, можуть самостійно керувати як камерою, так і безпілотником. У його заданий маршрут, у його задану висоту і якби прибори. Висота, швидкість вітру, значить все, що зв'язано із самолітом, з польотом, все вказано на даному комп'ютері. От цей екран, значить, показує субу відео. Зарезервований повітряний простір, в межах якого літають, отримали ще весною. Однак, щоб робота була злагодженою і без збоїв, пройшли навчання і зараз показують результат. Керують комплексом 3 людини. Це є зовнішній пілот-оператор, старший технік-дешифрувальник і старший технік. Для створення координат, по яким літає сам безпілотний оцінний комплекс, тобто літак, старший технік-дешифрувальник займається дешифруванням тої інформації, яку ми отримали під час виконання польотів, а старший технік здійснює технічне обслуговування даного комплексу. Наразі здійснено з 10 польотів. Також є безпілотники із тепловізором, щоб здійснювати патрулювання вночі. В майбутньому Держприкордонслужба планує лише збільшувати використання цієї техніки.